Засвіти в серцях наших, людинолюбче владико, нетлінне світло Твого Богопізнання. І відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклини на страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже. І Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Івана, Святого Євангелія читання. Сказав Господь: «Мої вівці голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх з моїх рук. Отець мій, який мені дав їх, більший від усіх, і ніхто не зможе вирвати їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Юдеї знову сягнули покоміння, щоб каменувати Його. Ісус мовив до них: «Багато добрих діл я показав вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте мене?» Юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, а за богохульство. За те, що, бувши людиною, ти робиш з себе Бога». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім: я сказав, ви боги? Коли, отже, закон зве богами тих, до яких було Слово Боже, а Писання не може бути порушеним, то як же до того, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите: ти богохулиш? Бо я сказав, що я Син Божий. Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, і ви не хочете мені вірити, ділам вірте, щоб ви пізнали і увірували, що Отець у мені, а я в Отці».